Контрабанда на кордоні з Румунією. Сьогодні вранці на пункті пропуску Дякове прикордонники виявили 1090 пачок сигарет. Приховати тютюнові вироби намагався 64-річний громадянин Сербії у вантажному автомобілі «Рено». Іноземець перевозив з Росії до Сербії вантаж сульфату. Контрабандні цигарки прикордонники знайшли під обшивкою в кабіні водія під час поглибленого огляду транспорту. Сигарети разом з тягачем у водія вилучили. Наразі встановлюється сума збитків.